Я вам з любов'ю напишу. Дякую. Мистецтво, яке рятує життя. Волонтерський рух «Україна для героїв» започаткував проєкт «Арт-броня». Уживані бронежилети знов дістануть шансу рятувати життя наших захисників. За кожною використаною бронеплитою стоїть героїчна історія. Відомі митці створюватимуть з них унікальні арт-об'єкти і нагадуватимуть світу, що відбувається в Україні і як ми потребуємо підтримки. У проєкті візьмуть участь, зокрема, Тіберій Сільваші, Назар Білик, Петро Бевза, Андрій Блудов, Антон Логов, Леонід Колодницький. Головна мета, ідея арт-броні, чому підтримка і що з цього всього випливе? Спочатку хотів би сказати, що є певне підґрунтя. Що з 2014 року Україна змушена була вступити в війну з Російською Федерацією, тому що розпочалася гібридна стадія цієї війни, захоплення Криму, захоплення частково Донецьку, Луганську. І тоді на захист цієї України став, по суті, весь український народ. Як Збройні Сили, так і українці, які стали волонтерами. Волонтери пішли на фронт, волонтери почали вдягати, годувати, озброювати. Сьогодні дуже важливо людям знати, що ті, хто, наприклад, здають кошти, якусь свою допомогу іншим спосіб проявляють, їм іноді хочеться бути дотичними до тих успіхів, тих перемог, які сьогодні ми, наприклад, бачимо з вами на фронті, на Харківщині, на Херсонщині і так далі. І геніальність проєкту Art Armor, коли береться реальні бронеплити від реального військового, чи Збройних сил, чи прикордонника, чи нацгвардійця, яка зберегла йому життя, то ця плита отримує друге життя. Вона віддається в руки митців, які роблять цього арт-об'єкт. І цей арт-об'єкт хочеться комусь придбати. Придбати собі чи вкласти гроші на якомусь благодійному аукціоні. І ці кошти знову підуть як по колу, знову на них буде куплено щось потрібне для Збройних сил, для сектору безпеки і оборони. Чи це будуть захисні жилети, чи це будуть шоломи, чи це, можливо, будуть навушники, які зберігають їх від акубатравми, чи це будуть рації. Там ми розберемось. Ми, як Міністерство оборони, неймовірно підтримуємо таку активність, таку ініціативу. Ми співпрацюємо з благодійними організаціями, з волонтерськими рухами, тому що ми аплодуємо і дякуємо за те, що вони теж роблять разом з нами допомагати сектору безпеки і оборони виконувати головну місію – чистити нашу землю від ворога. Я в серці маю те, що не вмирає. Тому білий птах, який має чисті помисли, він летить в майбутнє. Я роблю зараз із цей бронеплити такий проєкт «Захисти захисника». Воно тут такий дуже буде такий многоуровневий буде проєкт. Але ж головніше те, що є те, що захищає наших захисників. Всі наші думки з ними. От. Хай Бог допомагає, слава Україні!